На годиннику 17:00 в ефірі «Поділля Центр» новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас! Сьогодні депутати Хмельницької обласної ради зібрались на позачергову сесію. На порядку денному було питання щодо звернення депутатів Хмельницької обласної ради до Кабінету міністрів України про скасування норм постанови Кабінету міністрів України, якою підвищено ціну на газ для населення. На екрані ви бачите, як це відбувалося. За 60 рішення прийнято. За проголосувало 60 депутатів із 60 присутніх, говорить голова Хмельницької обласної ради Михайло Загородний. В пленарному засіданні 60 із 60 присутніх одноголосно проголосували і підтримали це звернення. Тобто, розуміючи можливості населення і розуміючи, що сьогодні за висока і неадекватна ціна, яку населенню буде важко дуже сплатити, депутати підтримали і звертаємось до уряду переглянути позицію формування ціни на газ. Тобто, якщо враховується підняття ціни на газ, то треба враховувати соціальний захист населення або монетизацію субсидій, підвищення зарплати чи пенсій. Радіодиктант «Єдності» сьогодні у приміщенні телерадіокомпанії «Поділля-Центр» за одним столом писали представники різних національних громад, що проживають у Хмельницькому. Про це повідомила продюсерка Хмельницької філії Суспільного мовлення України Любов Тімкова. За її словами, «Поділля-Центр» став однією із локацій, куди міг завітати кожен бажаючий, аби доєднатися до написання диктанту «Єдності». Ми намагаємося комунікувати своїм глядачем і слухачем не лише через ефір, але стаючи ініціаторами саме таких культурних і просвітницьких подій. І я думаю, що написання диктанту єдності – це саме така подія, яка гуртує навколо цінностей просвітництва. Ну і думаю, що це ще й хороші емоції в компанії людей, які розділяють саме такі цінності. Зробили анонс події, що саме Хмельницька філія Суспільного мовника стане локацією, де можна буде написати диктант єдності усім бажаючим. Тому до нас зголосилися прийти представники національних меншин краю, за що ми їм вдячні. Ось, ну і знову ж таки долучилися і наші працівники. Нагадаю, сьогодні у День української писемності та мови на хвилях Українського радіо відбулась трансляція радіодиктанту. Цьогоріч його назва «Крила України». Тривав він 20 хвилин. Чернолівська сільська рада може увійти до складу Красилівської міської об'єднаної територіальної громади. Таке рішення депутати сільської ради ухвалили на сесії від 7 листопада, повідомила чернолівський сільський голова Наталія Українець. Бачимо розвиток Красилівської об'єднаної територіальної громади в кращу сторону, розвивається інфраструктура населених пунктів. В зв'язку з тим і було прийнято рішення про об'єднання Чернолівської сільської ради до Красилівської міської об'єднаної територіальної громади. Проблем є досить багато, в кожному населеному пункті свої. Є проблема з транспортним сполученням з містом Красиловом, також є проблема з вуличним освітленням і також саме основна проблема – це дороги. Сьогодні о 15-й годині відбулася позачергова сесія Красилівської міської ради. Красилівський міський голова Ніла Островська повідомила, депутати ухвалили рішення колег Чернолівської сільської ради про добровільне приєднання 6 сіл сільської ради до Красилівської міської територіальної громади. Нам дуже приємно. Нам ще немає року в нашій громаді, а вже є сільська рада, яка виявила бажання до нас доєднатися. Значить, ми рухаємось в правильному напрямку. І мені приємно, що прості люди, прості мешканці вже розуміють переваги децентралізації і розуміють те, що в об'єднаній громаді швидше можна вирішити ті проблеми, які є нагальними. Репортаж Світлани Парубок про процес приєднання Чернолівської сільської ради до Красилівської ОТГ ви побачите у підсумковому випуску новин о 19:00. Церкву, яка носить ім'я святого Нестора Солунського, освятили сьогодні на території військової частини, що дислокується у мікрорайоні Ракове обласного центру. Площа храму – 80 квадратних метрів. Будівництво церкви розпочалося ще у 2011 році. Освячення храму приурочили до 21-ї річниці створення військової частини. Як все відбувалося, бачила моя колега Дарина Денисенко.
10:30 – військова частина у мікрорайоні Раково обласного центру. Після літургії митрополит Хмельницький та Кам'янець-Подільський Антоній освячує новозбудовану церкву. І тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Зведення церкви на території військової частини розпочали 7 років тому. У 2011-му заклали фундамент майбутньої будівлі. Основну ж роботу розпочали у лютому цього року. Було закладено перший камінь, фундамент і частково зведені стіни. І в такому стані фактично храм простояв до початку майже цього року. Основні роботи розпочалися фактично з кінця зими, з лютого. І так активно вже взялись хлопці за роботу з березня місяця. І фактично за ці два періоди – березень, квітень, травень за весну і за літо – храм вже добудований такого стану, який ви можете зараз побачити. За словами Олексія Наконечного, церква знаходиться у центрі військової частини. Таке розташування обрали спеціально. Тут в часи німецької окупації знаходиться концентраційний табір для військовополонених, Штанах 355, а поряд біля нас, в приміщенні, яке фактично зліва від мене, знаходився крематорій. Це досить страшне місце. Тому визначили, що необхідно саме тут, тому що щоб успокоїти душі тих, хто тут міг бути втрачений, щоб трішки покращити стан. Окрім того, дивилися на стару козацьку традицію. За нею саме в центрі кожної січі, а військова частина – це також подібне формування того січі, знаходився храм Божої Благородиці Діви Марії. І так само у нас поряд є плац, центральна площа, поряд штаб фактично, і в центрі якраз знаходиться храм Божий. Освячення церкви приурочили до 21-ї річниці створення військової частини, каже Олексій Наконечний. Чоловік додає, за останні 4 роки покращилось забезпечення військової частини, збільшився штат. Багато що змінилося і забезпечення покращилось, починаючи від мінімального, від речового забезпечення, форми одягу, від берців, форми стало набагато краще, більше. Раніше видавалися одні берці на рік, зараз видають декілька різних видів, і зимове, і демісезонне, і літнє. Форму видають, головні убори, все видають, окрім того, покращилось харчування. Альона Клепас у цій військовій частині проходить службу. Жінка має звання лейтенанта, каже, працює психологом, побувала у зоні проведення операції об'єднаних сил. З дитинства спостерігала за своїми батьками. У мене батьки військовослужбовці. Виросла в сім'ї військових і професію, сподобалася ця професія і вибрала. Я первоначально в військовій частині служила на медичній посаді, пройшла службу від рядового до лейтенанта, до офіцера. Неважко, виконуємо все на рівні з чоловіками, стараємося принаймні. Дуже подобається все. Під час святкування на плацу військової частини представили зразки техніки та машини українського виробництва, на яких працюють ракетники. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Дивіться більше у підсумковому випуску новин о 19:00.